наче справжній голівудський бойовик. Підозрюваний через двері стріляє по правоохоронцям. Та попри збройний опір, штурмовики відкривають двері. Але в квартирі вже нікого немає. Чоловік стрімко опиняється на балконі сусідів. Втім, навіть така спритність його не рятує. І ось, він же на прицілі. Об'єкт підконтрольний. Шоковані почутим і побаченим, мешканці навіть не уявляють, кого щойно затримали правоохоронці. Обыкновенный молодой человек, веселый, жизнерадостный, всегда приветливый. А затриманому справді не було чого сумувати. У нього знаходять більше 70 тисяч доларів, новітні комп'ютери та більше десятка карток українських та європейських банків. І вже наступного дня ці спецоперації у Полтаві генеральний прокурор України присвячує спеціальний брифінг. Правоохоронці 30 країн днями завершили безпрецедентну міжнародну операцію по ліквідації кібермережі «Аваланж». Двох піймали в Україні. Ще один українець, який був в Німеччині. Затриманий хакер із колегами, виявляється, впродовж кількох років накоїли лиха на просто неймовірну суму. Фінансові втрати по всьому світі від атак, проведених за допомогою мережі «Аваланж», складають понад 100 мільйонів євро. Великі гроші і справжній детектив. Секретні матеріали про українських кіберзлочинців. Українці, особливо та сфера якраз десь пов'язана з злочинністю, то невідомі в широкому світі. Неймовірна історія хакера із Полтави, якого розшукують у 30 країнах світу. Ексклюзивні подробиці. От я вам клянусь старістю, своїм здоров'ям, що він не преступник. Но його зробив преступник. Куди зник затриманий комп'ютерний геній? Нейтралізований. Може, його вже відкупився й утік, або тепер працює на спецслужби. Він сразу втік. У мене виникає навіть підозра, що може комусь там заплатили. І хто ж тоді відбуває термін за нього? Вже 100 днів муж сидить в СІЗО. Майже голівудська драма у реальному житті. Невже замість всесвітньо відомого українського хакера загратували іншу людину? Результати прослушки перше, нульові, результати слежки нульові, свідчення показання є якісь, нету. Получається, везде нулі, а є тільки нік і моя професія. Більше нічого нету. Неочікувана і шокуюча правда з таємного світу кіберзлочинців. Сумарно я нарахував 300 мільярдів за 3 роки на всіх силовиків. Буде скандально і цікаво. Ребенок після цього, кілька днів там не мог уснути і просипався з таким метом. Мама, у нас не обиск, ні. Їх обличчя закривають маски. На інтерв'ю з нами вони погодились за умови таємного місця запису і анонімності. Їх псевдоніми – Дамер і Шон. Наша цільова акція – це, перш за все, здобуття інформації. Ми здобуваємо інформацію та аналізуємо. Саме ці таємничі хлопці нещодавно завдали потужного удару по російській пропаганді, на 5 днів заблокувавши роботу одного з найбільш пропагандистських сайтів Кремля. Анна Ньюс був хак. Щоб зламати подібний ресурс, хактивістам доводиться добряче попрацювати. Буває по-різному, буває ще й декілька хвилин, буває декілька днів, буває тиждень. Одна із головних цілей – дізнатися, як діє система державного управління псевдореспублік ЛДНР і як її можна зламати. У них немає там жодних демократичних принципів побудови. Це лише пряме управління самотитинське з жорсткою внутрішньою, як мовити, соціальним контролем та контролем з боку правоохоронних органів, як вони це називають. Зовсім інші завдання у хакерів із мережі «Аваланж», одного з яких арештували в Полтаві. Повертаємось у це невелике місто. Вулиця Європейська. Мешканці цього будинку вже ніколи не забудуть, що трапилось тут зовсім недавно. Лево прикривайте! Лево
Об'єкт підконтрольний. Я перепрошую. А сусіди ваші бувають вдома? Але чомусь тут тільки-но почують питання, говорити бодай щось відмовляються. Уже скільки було? Чим пояснити це загадкове мовчання? Чого або кого бояться мешканці Полтави? Так починаються наші пошуки українського хакера Геннадія Капканова. Одного із засновників кібермережі «Аваланж». Розмах їх діяльності шокує. Злочинні угрупування використовували інфраструктуру «Аваланж» з 2009 року для розповсюдження шкідливих програм, фішингу та спаму, а також для відмивання грошей рекрутингових компаній. Щотижня вони надсилали потерпілим більше мільйона повідомлень електронною поштою, складенням або посиланням. З допомогою системи зловмисники інфікували близько півмільйона комп'ютерів щодня, а потім вимагали за це, для того, щоб зняти цю інфекцію, вимагали відшкодування. Важко повірити, але усе це організував саме полтавчанин Капканов, з'ясували німецькі оперативники, які звернулися до наших за допомогою. Підготовка тривала близько 4 років, де хто знаходиться, які ролі виконує в даному угрупуванні. Капканов виявився міцним горішком. При затриманні він відстрілювався із автомата Калашнікова та пістолета, кажуть правоохоронці. І далі найцікавіше. Просто неймовірно. Але ані збройний спротив, ані звинувачення в кіберзлочинах у світових масштабах не завадили хакеру після гучного затримання безслідно пропасти. Його випустили просто із зали Октябрського райсуду Полтави. Суддя Лариса Кулішова. Говорити на цю тему ані скільки не бажає. До вас можу домовитися на коментар з вами? Мені ніколи. Я не бажаю давати коментарі по цій справі. Ухвалу Лариси Кулішової у справи Геннадія Капканова невдовзі скасовують. 7 грудня 2016 року слідчим відділом прокуратури Полтавської області до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за фактом постановлення слідчим суддею Октябрського районного суду Полтави завідомо неправосудного рішення щодо відмови у затриманні громадянина, який перебував у міжнародному розшуку. Генеральний прокурор чітко вказує на винних у втечі кіберзлочинця. Вина лежить на прокурорах, які внесли подання на його міру запобіжного заходу без врахування статті 115 спроби вбивства. Але прокуратура Полтавської області все ж вимагає пояснень від пані Кулішової. Хакером займаємось не ми. Ми надаємо правову оцінку тільки діям і рішенням судді. Але не тільки суддя Кулішова у цій скандальній міжнародній справі боїться камери, наче чорт ладану. Це ж ви були захисником Геннадія Капканова в суді? Так. Адвокат Геннадія Капканова Валентина Буглак також категорично не хоче проливати світло на справу. Мені зараз, якщо чесно, дуже зручно розмовляти на цю тему. Якщо можливо, десь години через день. Наступного разу почути пані Буглак ми змогли лише наступного дня. Щоправда, теж безрезультатно. Чекав вчора на ваш дзвінок, так і не дочекався. Ну, в мене особисті обставини не були. Та й в приміщенні, де б мав знаходитись офіс адвоката, пані Буглак теж знайти неможливо. В інтернеті подивилися, значить, це ця адреса. Та, вона любила написати якогось адресу. Ні. Немає туди? Ні, все. Ми продовжуємо пошуки даних про життя хакера. У школі, де навчався Геннадій Капканов, кажуть, ми не перші, хто цікавився його минулим. Першим були, хто б сумнівався, спецслужби. До нас вже приходили спецслужби з цього питання. Розмовляти про вже всесвітньо відомого хакера відмовляється навіть його мати. Ви, я перепрошую, Вікторія Федорівна? Так. Да. Щойно мова заходить про причетність її сина до кіберугрупування «Аваланж», діалог припиняється. Не знаю, я нічого не скажу, крім того, що я прочитала сама з її в інтернеті. Ну, не знаю, поки на даний момент я не віжу, що він набрався на нашу встречу, якщо чесно. Та попри таємничість справи і закритість усіх, хто бодай щось про це знає, нам все ж таки вдалося отримати деякі секретні матеріали. Дивіться далі. Як замість кіберзлочинців із «Аваланж» за ґратами опинився легальний програміст? Ворвались, вони ж без ордера на обиск прийшли, у них його немає до сих пор.
Які таємниці про біглого хакера розповіла секретним матеріалам його бабуся? Він почав вже відстрілюватися, а потім почав втікати. Прихована правда про резонансну справу та кібервійна проти Росії. Анонімс був як? Тобто потрібний архів, який ми потім в течение многих недель восстанавливаємо. Українські активісти проти пропаганди Кремля. Хто з рупорів Путіна стане наступною жертвою кібервійськ? Сумарно це десь в районі 1000 сайтів, у мене ще чекає свого часу, щоб їх знищити. Печерський районний суд Києва. У цьому приміщенні судять політиків топ-рівня. Що все, що сьогодні відбувається, це є фарс, нічого спільного з судом не маючи. Сьогодні тут не так людно, лише друзі та рідні обвинуваченого. Антон Тимохін – програміст із Києва, якого взяли під варту в один день із Геннадієм Капкановим, щоправда, у столиці. Його теж підозрюють в співпраці із кібермережею «Аваланж». Время йде, я нахожусь в СІЗО. Суди йдуть, я нахожусь в СІЗО. У слідстві нічого не додається. Цілесообразно ли це далі мені там знаходитися? Прошу суд назначити мені домашній арест. Мешкав Антон в одному зі спальних районів Києва, ось у цьому будинку. Як усе було того дня, розповідає його дружина. Люди в масках і в камуфляжній формі влетіли в квартиру, слідователь толкнув мене до двері і прямим ходом залетів в кімнату і приказав мужу одягатися. Обшук у квартирі Тимохіних тривав більше 12 годин. При цьому на прохання дозволити присутність адвоката їй відмовили. Дівчинка, ви фільмів насмотрелись американських. Нікакого адвоката вам ніхто предоставляти не буде. З того дня минуло вже більше 3 місяців, але Антон і досі залишається у СІЗО, навіть попри дуже туманні підстави. Жодного зв'язку між Капкановим і Тимохіним органом досудового слідства не доведено. Під час судового засідання адвокат намагається з'ясувати, чому в одному випадку з Геннадієм Капкановим підозрюваного відпускають, а в іншому з Антоном Тимохіним тримають під вартою. Антон Тимохін використовує свій нікнейм Гровер вже на протязі 15 років. Користання ніка Гровер в цій переписці ніяк не пов'язане з Гровером Антона Тимохіна. Неймовірно, але Антона тримають в СІЗО лише за те, що його нік Гровер співпав з одним із псевдонімів учасників кібермережі «Аваланж» в переписці, яку вдалося розсекретити правоохоронцям. Це ж намагається довести у залі суду і сам програміст. Результати прослушки перші, нульові, результати слежки нульові, свідчення показання є якісь, немає. Виходить, везде нулі, а є тільки нік і моя професія. Більше нічого немає. Та попри переконливі аргументи, суддя в черговий раз залишає Тимохіна під вартою. Задоволені клопотання захисників відмовити. Затриманий озвучує свою версію такого рішення. Можна, якщо Капканов збіжав і слідство не хоче признавати свою ошибку, получиться один чоловік збіжав, а треба, щоб хтось залишився. Може бути так, я не знаю. А дружина Антона Марина каже, що ні наші, ні німецькі правоохоронці не можуть дати чіткої відповіді, яким чином її чоловік причетний до небезпечної кібермережі «Аваланж». Українські правоохоронителі, кіберполіція настаивають на тому, що це німецька сторона знайшла Антона. Німецька сторона до сих пор не дала відповідь, уже в течение місяця був відправлений запит к німцам. Вони теж до сих пор не дають відповідь. Хто ж все-таки його ідентифіцирував? І поки компетентні органи вирішують це, дружина і дитина Антона із жахом згадують візит правоохоронців. Ребенок після того, кілька днів там не мог уснути і просипався з таким метом. Мама, у нас не обиск, ні. Про останнє засідання щодо зміни міри запобіжного заходу Антону не повідомили ані адвокату програміста, ані його рідним. Як результат, ще 2 місяці у СІЗО. 6 числа, 6 марта, у мужа закінчувався срок 60 суток. Тому прокуратура вирішила провести по-быстрому суд, щоб наложити новий арест на нові 60 суток.
Тим часом у Полтаві нам все ж таки вдається дізнатись ексклюзивні подробиці з життя хакера, якого шукають у 30 країнах світу. Підіймаємо сходами старенького під'їзду і знаходимо потрібну квартиру. Спочатку нам не відчиняють. Скажіть, а ваші сусіди Капканова бувають до вас? Бувають. Чоловік підтверджує, тут живе бабуся Геннадія Капканова. Ірина Васильовна, тут ось телевидіння, хочеться вам побесідувати. Будете? Не одразу, але все ж таки поговорити з нами старенька погоджується. Був доволі умніця, а як він попав в такий просак, це я не знаю. Я сама бачила по телевізору. Звісно, за словами бабусі, дитиною майбутній хакер був надзвичайно чемною. Так. Да. Он никогда никого не обидел в школе, о нем только о хорошем мнении. У більш старшому віці вона його бачила хлопцем виваженим та спокійним. Ну что, мальчик исключительный, он в рот выпивку не берет. Он никогда в алкоголе не участвовал, он никогда в сумбурах не участвовал, он даже драться не умеет. Коли став дорослим, не забував про бабусю. Он ко мне всегда ко мне приходил, вот поговорим, чайок попьем, все. Невдовзі Олена Васильівна починає помітно нервувати. Января в нього 30 января 34 года исполнится, и все. И больше я ничего не знаю, окунулся куда-то, что-то не знаю. Может, его уже убили? Не, не убили. У кіберполіції, звісно, що мають компромат на Капканова, але це, як завжди буває, наразі інформація все ще таємна. Деталі ми розголошити не можемо, тому що слідство триває і безпосередньо деталі всієї операції будуть розголошені вже після затримання громадянина Капканова. Значить, ви ще не вбили, правильно? Ну, так. Чи справді він безслідно зник? Або ж йому допомогли. Наприклад, у США не є таємними випадки, коли талановиті і тим більше геніальні хакери, потрапивши на гачок спецслужб, розпочинали роботу на державу. Можливо, так сталося і з Капкановим? Адже стоять на сторожі безпеки України десятки інших так званих білих хакерів. Хакери інформаційної незагресування, які нас однозначно більш кваліфіковані за нас, ми тільки з'являються там. Батьків інформаційної безпеки, такі треба собі державу. Це нонсенс. Пам'ятаєте, це Дамер і Шон – українські комп'ютерники, що організували супротив російським кібератакам. За час війни вони встигли детально розгледіти обличчя ворога. Російські хакери – це є, як називають, сайбер-кримінал, звичайне хакер'є, яке було найнято або підкупом, або шантажем. Або на якихось патріотичних засадах, на співпрацю з ФСБ та ФСО. Своїх колег по цеху підтримує і інший український кібервоїн Євген Докукін. Перше, у нас немає ніякого фінансування, на відміну від російських хакерів, які мільярди доларів Путін їм виділяє для їхніх операцій. У нього дещо інша специфіка роботи. Проте результат говорить сам за себе. Звичайно, терористи намагаються по максимуму ускладнювати задачу по блокуванню їхніх рахунків, але вже 400 разів заблоковано. Українські кібервійська Євгена Докукіна демонструють солідну статистику щодо блокування прокремлівських ресурсів в Україні. У мене ще, окрім 172, які повністю вже закриті, заблоковані повністю, ще в мене в списку тисячі сайтів таких от сепаратистів, терористів, російських окупантів. Але як у випадку із кіберальянсом, так і у випадку із українськими кібервійськами, сподіватися вони можуть лише на власні сили. Ну, за понад 3 роки моєї діяльності протидії російській кібервійні, інформаційній війні. Можна виділити багато цікавих речей, але це наша волонтерська робота. Що зробила держава, наприклад? Майже нічого. У нас на 3-й рік війни тільки Міноборони більш-менш водикоди приблизно почало співпрацювати з громадськими організаціями, які займаються аеророзвитку та виробляють компоненти аеророзвитку. Тож поки одні українці створюють хакерські кібермережі та крадуть з банківських рахунків десятки мільйонів, інші організовують український кіберфронт, який так необхідний наразі. Кваліфікація мабуть з кіберзахисту державного не дозволяє. Тому є ми.